Доброго вечора всім телеглядачам. Бажаю вам я, Ярина Марків. Саме час підбити інформаційні підсумки вівторка, 18 лютого. Коротко про головні події України далі. Ями та болото. Суцільне бездоріжжя. Схвалили та прозвітували. Засідання виконавчого комітету. Моніторинг якості повітря. Рівень забруднення. Трагічна річниця. Мітинг пам'яті. Вранці 18 лютого окупаційні війська атакували позиції підрозділів об'єднаних сил. Бойовики стріляли поблизу населених пунктів Новотошківське, Оріхове, Кримське, Хутір, Вільний. Російський ворог гатив із забороненої Мінськими угодами зброї. Внаслідок обстрілів один український військовий загинув. Ще четверо отримали поранення. Про завершення масштабного бою повідомили у штабі ООС. Варто додати, що сьогодні, 18 лютого, п'ята річниця Дебальцівської трагедії. Президент України Володимир Зеленський заявив, що бій поблизу Золотого – це цинічна провокація і спроба зірвати мирний процес на Донбасі. Але Україна має рішучість дати відсіч будь-яким проявам збройної агресії. Очільник країни також повідомив про засідання РНБО через атаку бойовиків. Бої за Дебальцівський плацдарм – одне з найбільших зіткнень на Донбасі. З усіх боків у ньому взяли участь тисячі бійців, сотні одиниць техніки і важкої артилерії. Сьогодні, у день п'ятої річниці боїв за Дебальцеве, у Мукачеві відбувся мітинг пам'яті захисників, які загинули, відстоюючи незалежність України. Більше у сюжеті Каріни Реган. Сьогодні у Мукачеві на центральному кладовищі відбувся мітинг пам'яті захисників Дебальцівського плацдарму. Ті страшні події п'ятирічної давнини назавжди закарбувалися у пам'яті українців. А ті воїни, які полягли у боях, стали справжніми героями, які віддали найцінніше у боротьбі за незалежність своєї держави. Наш ранок сьогодні розпочався разом з вами, шановні військовослужбовці, молитвою за усіх тих воїнів, які перебувають в зоні проведення операції антитерористичних операцій об'єднаних сил на Донбасі. Зараз ми з вами молимося за упокій душ спочилих наших захисників вітчизни, які, виконавши велику заповідь Христову, яка гласить, немає більше тієї любові, ніж та, коли душу свою за друзів своїх віддаєш, положили своє життя на вівтар нашої з вами незалежності. 5 років тому, 18 лютого 2015 року, після тривалої оборони Дебальцевого, українські військові залишили місто. Загалом під час бойових дій в районі Дебальцевого у період із 15 січня до 18 лютого загинули 110 військовослужбовців. 270 було поранено, 7 взято в полон та 18 зникли безвісти. За весь час оборони Дебальцівського виступу загинуло 136 та було поранено 331 військовослужбовця Збройних сил України. Сьогодні також ми поминаємо жахливу річницю, яка розпочалась 6 років тому на Майдані, де були вбиті 100 героїв нашої Небесної Сотні. Зараз ми з вами молимося за упокій душ спочилих наших захисників вітчизни, які, виконавши велику заповідь Христову, яка гласить, немає більше тієї любові, ніж та, коли душу свою за друзів своїх віддаєш, положили своє життя на вівтар нашої з вами незалежності. Вшанувати пам'ять військовослужбовців сьогодні прийшли рідні, близькі, ті, хто пліч-опліч боровся за Україну. Їх очі наповнені слізьми та сумом, а із вуст звучать лише слова шани, поваги та подяки. Мирно, слава. Небесні воїни, завідні з України та боролися. Хто не міг думати, що таке могло статися? Жили тихо, спокійно, мирно. Нічого не відбувалося, але в один час прийшла війна і зібралися настоящі патріоти, настоящі люди, які захистили свою державу, я вважаю, навіть ціною смертей. Воїнів, які віддали своє життя за мирне небо над головою для своїх рідних та за мир у всій країні, вшанували хвилиною мовчання. Цьогоріч реальна зарплата українців має зрости на 8-9%. Заступник міністра розвитку економіки Сергій Ніколайчук під час брифінгу 17 лютого заявив,
Очікуємо, що у реальному вимірі заробітна плата, тобто скориговані на інфляцію темпи зростання доходів, будуть зберігатися на рівні минулого року. Торік реальна зарплата зросла на близько 10%. Приблизно 8-9% зростання побачимо й цьогоріч. За словами чиновника, рівень інфляції в Україні скоротився. У січні впав нижче 4% у річному вимірі. В Україні дітей не братимуть в дитбудинки. Про це 17 лютого заявив під час селекторної наради з представниками ОДА заступник міністра соціальної політики Олег Коваль. Передає прес-служба Департаменту інформаційної та внутрішньої політики Донецької облдержадміністрації. За його словами, це означає, що з 2020 року дітей не влаштовуватимуть у сиротинці, але будуть робити все можливе, щоб дитина жила з рідними батьками. І тільки у виняткових випадках направлятимуть дітей в патронатні або прийомні сім'ї, а також дитбудинки сімей. Типу. Діти зможуть жити в дитячих будинках до 2023 року. До 2023 року на місці дитячих будинків будуть організовані паліативно-реабілітаційні центри. Ці центри надаватимуть допомогу всім дітям, незалежно від їхнього соціального статусу і віку, зазначив політик. Схвалили проєкт стратегії розвитку Мукачівської ОТГ до 2027 року. Прозвітували про виконання бюджету за минулий рік та підбили підсумки виконання програми соціально-економічного розвитку міста. Такі питання розглянули на засіданні виконкому Мукачівської міської ради. Які ще теми піднімали на зібранні? Дивіться далі. Одне з перших питань, яке заслухали на засіданні – підсумки виконання програми соціально-економічного розвитку. За словами начальника відділу економіки Мар'яни Дерев'яник, за підсумками 2019 року обсяг реалізованої продукції промислових підприємств міста згідно щомісячної звітності становить майже 3 мільярди гривень. В даній галузі задіяно 36 основних промислових підприємств з кількістю працюючих 7280 осіб із середньою заробітною платою від 13800 до 17962 гривень. Вагоме місце по реалізації продукції даної галузі належить товариству «Флекстронікс», товариству «Фішер Мукачево», ПАК «Мукачевський завод «Торшприлад», товариству «Інтер Каштан», товариству «Перспектива», Мукачевська трикотажна фабрика «Мрія». Про виконання міського бюджету за 2019-й прозвітувала начальник фінансового управління Мар'яна Тоба. Міського бюджету надійшло 655,5 мільйонів гривень. Податки зборів та інших доходів. Рівень виконання становить 98,3%. Приріст надходження у порівнянні до аналогічного періоду минулого року становить 15,2%. З державного бюджету одержано субвенції на загальну суму 453 мільйони гривень. У порівнянні з відповідним періодом минулого року надходження офіційних трансфертів зменшились на 11,2%. По причині проведення монетизації з надання пільг та житлових субсидій населенню. Податок та збір на доходи фізичних осіб надалі зберігає позицію найвагомішого за обсягами джерела наповнення дохідної частини міського бюджету. Так, фактичні надходження цього податку за 2019 рік склали 414,6 мільйонів гривень. Рівень виконання складає 98,4%. Основними бюджетоутворюючими підприємствами, які сплачують найбільше суми податків на доходи фізичних осіб, залишаються завод «Флекстронік», філія «Львівська залізниця», товариство «Фішер» та управління освіти, молоді та спорту Мукачівської міської ради. Також на засіданні схвалили проєкт стратегії розвитку Мукачівської ОТГ до 2027 року. Ну, 101 жителю Мукачівської ОТГ виділили матеріальну допомогу на загальну суму понад 3 мільйони 60 тисяч гривень. Більше про фінансові звіти будуть говорити на сесії міської ради. Закарпатці з закритою формою туберкульозу лікуватимуться із 1 квітня у сімейних лікарів. Про це заявив генеральний директор Закарпатського центру легеневих хвороб Василь Скрип. За його словами, цього року фінансування протитуберкульозних закладів зменшили до 27 мільйонів гривень. 4 відділення в районах області планують закрити. Хворих із відкритою формою туберкульозу із всього регіону лікуватимуть у стаціонарі в центрі легеневих хвороб в Ужгороді. Закарпатська область отримає понад мільярд гривень на ремонт доріг. Обласна державна адміністрація оприлюднила інформацію, що на відновлення автошляхів краю виділять 1 мільярд 342 мільйони гривень у 2020 році. Таке фінансування стало можливим завдяки постійним зверненням до уряду народного депутата України Василя Петьовки, який у депутатських запитах та зверненнях неодноразово клопотав про виділення гідної суми на дороги Закарпаття.
А тим часом закарпатці все більше обурюються станом доріг в області. Жителі вулиці Василя Проніна, колишньої Північної, що в Мукачеві, б'ють на сполох. Після проведених робіт із реконструкції зливової каналізації, комунальники залишили після себе розриті ями, гори глини та купи сміття. Люди скаржаться. Тепер у період дощів тут не тільки неможливо ходити пішки, навіть автомобілі опиняються у глиняній пастці. Детальніше про бездоріжжя розкаже Світлана Бабуська. Ще у вересні минулого року комунальники провели роботи із реконструкції зливової каналізації на вулиці Василя Проніна на колишній Північній, що у Мукачеві. Роботи завершили і все б нічого, якби після себе працівники водоканалу не залишили гори багнюки, сміття та бруду. Вулиця погана, пройдіться цілу вулицю, подивіться, яка вулиця. Яма на ямі, ся, там далі, Краснодонська, туй. У Славі ніяких. Місцеві обурюються. На вулицю Василя Проніна відмовляються їхати навіть таксисти, адже автомобілі часто потрапляють у буксування. Після сильних опадів дорога скоріше нагадує велике озеро, а під час морозів на цій ділянці – суцільна ковзанка. Звісно, що погана дорога. Якщо зробили каналізацію, то треба і покриття зробити. На роботу погано ходити, болото. Погана дорога. Гори глини, які після себе залишили комунальники, місцеві жителі намагаються прибрати самотужки, аби убезпечити і себе, і інших від лиха. І ще сентября місяця. Та повністю сентября там вони почали потрохи, а тепер п'ять потрохи. Розвели, не робили порядок, як має бути. Тільки так, так. Самі робимо, що можемо. Ту і от у нас сусідові машину заказували і з гравієм завозили, бо туй от. Тут упав кінь, витягували, там далі автобус застряг у болото. Хто каналізацію проводить зиму? Ніхто. Літом була файна погода. Нич не робили, прийшла зима, каналізацію. А тут не люди жиють, а. Якщо наші зберуться по-людськи, ну, тоді може бути толк. А так не будемо ходити. Треба, щоб хазяїв був, щоб все вирішав. Ще у 2018-му, анонсуючи реконструкцію каналізаційної системи по вулиці Проніна, директор ММКП «Мукачівводоканал» Ігор Федорняк повідомив, одразу після проведення водних робіт тут буде відновлено дорожнє покриття. Однак час пройшов, а замість обіцяного асфальту тут і досі глина. На жаль, влада, розпочинаючи, обіцяючи і нічого не закінчуючи. От це є приклад цієї вулиці. Я думаю, що рано чи пізно прийде той час, а час той прийде в жовтні місяці. Кожна людина повинна оцінити роботу цієї влади і прийти на голосування при виборі органів самоврядування, проголосувати так за таких людей, які би могли максимально робити для того, щоб людям було добре. Місцеві розповідають, неодноразово оббивали пороги кабінету міського голови. Однак все марно. Коли терпець зовсім увірвався, збирали кошти і самотужки засипали ями гравієм. Однак це допомогло виправити ситуацію лише на деякий час. Місцеві кажуть, відсутність дороги для них – це величезна проблема, а для самого Мукачева – величезна ганьба. Поблизу українсько-румунського кордону затримали водолаза. Вчора ввечері прикордонники відділу ділове Мукачівського загону під час патрулювання прикордонної ділянки помітили чоловіка, який виходив з води. Зловмисник вдався до втечі, проте військовослужбовці наздогнали та затримали його. Для з'ясування всіх обставин правопорушення, а також складання адмінпротоколу, затриманого доставлено до прикордонного підрозділу. Матеріали справи передано до суду. Водночас Рахівський райсуд призначив українцю адміністративне стягнення у вигляді штрафу 3400 гривень. На Тячівщині в селі Бедебля місцеві перекрили дорогу державного значення – сполучення Мукачево-Івано-Франківськ. Мітингувальники вимагають капітального відновлення доріг Тячівського району та включення Бедеблянської ОТГ до проєкту перспективного плану формування ОТГ Закарпатської області. Жителі Бедеблі та Біловарців у вересні минулого року ухвалили відповідні рішення про добровільне об'єднання в Бедеблянську сільську територіальну громаду з центром у селі Бедевля. А вже у жовтні Закарпатською обласною адміністрацією було надано позитивний висновок щодо її утворення. Однак Бедевлянська ОТГ так і не була включена до перспективного плану формування громад Закарпатської області. Громада обурена пасивною позицією Закарпатської ОДА. В Мукачеві в тестовому режимі встановлено універсальну станцію моніторингу якості повітря «Оксіген».
Всі бажаючі зможуть отримати інформацію про вміст пилу, формальдегіду, аміаку, діоксиду, азоту та монооксиду вуглецю. Де розмістять прилад і де шукати інформацію про якість повітря у нашому місті, дізнаєтесь за мить. Завдяки цьому приладу містяни невдовзі матимуть достовірну інформацію про рівень забруднення повітря у Мукачеві. Встановлять його в мікрорайоні Паланок, але є ймовірність, що це не буде його постійним місцем розташування. Ідея встановлення приладу виникла давно. Посприяла цьому завзятість закарпатців на своїх ділянках, а саме спалення сухостою в осінній період. Напевно, більшість наших глядачів пам'ятають хмари ядучого диму, які кілька тижнів окутували Закарпаття. Прохання і аргументи, що таке повітря перетворюється на небезпечну отруту, на гори господарів не діяли. Для того, щоб оцінити захворювання, потрібно зробити діагноз. Якраз цей прилад і ставить діагноз. Тобто, дійсно, ці викиди є шкідливими в тому дозволеному діапазоні або ні, або то все маячня. Як кажуть, мій дідо палив, я буду палити, ну то що. На станції у Мукачівці збирали гроші самотужки. Коштувала вона трохи менше 5 000 гривень. Але тепер містяни мають достовірну інформацію стосовно вмісту у повітрі пилу, формальдегіду, аміаку, діоксиду азоту та монооксиду вуглецю. Прилад встановлюється на фасаді, тобто на вулиці будинку. Він всередині має всі необхідні аналізатори. Через отвір повітря поступає всередину, оцінюється там і через Wi-Fi передається дані, які в першу чергу містяться на сайті EcoCity, розробника цього прибору. В реальному масштабі часу, тобто кожну хвилину робиться замір і скидується на сервер дані. Ми вирішили зайти на відповідний сайт і знайти необхідну інформацію. Хоча перед тим запитали від мукачівців, як вони думають, чи забруднене повітря у нашому місті. Та як вам сказати, то так не чувствувати. Чи забруднено, Бог його знає. Та спеціалісти для того. Ну, я би сказав, що не дуже забруднено. Ну, взагалі, забруднено всюди. Екологія повинна бути чистою, але наше государство не бореться за те, щоб повітря було чисто, щоб люди дихали нормально. Тут задишки не можуть дихати нічим. Тобто відчуваєте? Відчуваю. Я як старик, я відчуваю. Бажало б кращого. Я думаю, що треба більше озеленити наше місто. Ну, і так красиве. Але якщо будуть працювати над тим, то наше місце буде найкраще. А зараз з'ясуємо, що каже станція. Чи забруднене повітря в Мукачеві? Заходимо на сайт ecocity.org.ua, вибираємо свою локацію і отримуємо необхідні дані. Як бачимо, досить високий рівень пилу – 43,57 мікрограмів на метр кубічний, індекс якості повітря – 120. В табличці шукаємо і пояснення. Цей показник потрапляє в діапазон від 101 до 150, помірно забруднений. Читаємо. Може спричинити дискомфорт при диханні в людей із захворюваннями дихальних шляхів, таких як астма, а також у людей з серцевими захворюваннями. Діти та літні люди зазнають найбільш негативного впливу. Заняття спортом на вулиці заборонені. Додамо, що наразі прилад знаходиться в Паланку, неподалік школи. В приватному секторі для того, щоб рівну динаміку дослідити, як протягом року змінюється ця ситуація, тут в Паланку, ну і в принципі в середньому по місту, вважаючи, що восени почнуть палити листя, порядні газди, і яким чином, в якому проміжку забруднення ці показники будуть тоді тут. Наразі таких станцій на Закарпатті є 3. Окрім Мукачева, в селищі Ясіня на Рахівщині та в Перечині. Зрозуміло, що цього недостатньо. Як мінімум, їх має бути 3-4 на один населений пункт. А поки цим одним в місті над Латорицею планують оцінювати якість повітря у кількох мікрорайонах. Місце його локації періодично змінюватимуть. Закарпатець Сергій Перевозніков виборов золото на чемпіонаті України з метання молота, що проходив у Мукачеві 14-16 лютого. Так, на стадіоні «Сок ДЮСШ» на змаганнях метання списа та на стадіоні «Харчовик» з метання молота та диска у боротьбі за перемогу зійшлись 295 учасників з 22 регіонів України та Молдови. Мукачевець Сергій Перевозніков зміг вибороти золото на домашньому чемпіонаті України з метання молота у категорії «Чоловіки» з результатом 72 метри 68 сантиметрів і здобув право представляти Україну на Кубку Європи в Португалії. Тож пишаємося нашим спортсменам і бажаємо показати не менш гідні результати на світовій арені. І знову про здобутки наших спортсменів.
Закарпатські кікбоксери здобули 10 медалей на чемпіонаті України, що проходив з 13 по 16 лютого у Броварах. У змаганнях брали участь 1400 спортсменів з всіх областей країни. В складі збірної Закарпаття клуб «Golden Scorpion Gym» представляли 11 спортсменів різних вікових категорій. Тренер клубу Ігор Шимоняк зазначає, що цей чемпіонат України виявився драматичним та дав неочікувані результати, але й порадував новими здобутками. Загалом закарпатські кікбоксери привезли додому 3 золота, 2 срібла та 5 бронз. Хлопчиків більше. За тиждень у Мукачеві народилось 40 діток. Загалом за останні 3 тижні у пологовому відділенні Мукачівської ЦРЛ народилися 74 хлопчики і 52 дівчинки. Як розповідає Мукачівська міська рада, минулого тижня тут на світ з'явилося 40 малюків – 22 хлопчики та 18 дівчаток. Також було видано 40 бейбі-боксів та 14 подарунків для новонароджених за рахунок міської програми. Безпосередньо у пологовому відділенні батьки можуть отримати свідоцтво про народження дитини та зареєструвати її місце проживання. Такими були головні події цього дня. Завтра ж ми розповімо вам про таке. Вкусила собака. Хто несе відповідальність? Охорона праці. Трудовий стаж. Ці новини були найактуальнішими за добу, що минає. Я ж з вами прощаюся. На все добре.